Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 18 жовтня. Сьогодні вже 968-й день широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник знову атакував Україну шахедами та дронами невстановленого типу. Вночі на Хмельниччині сили ППО знищили та знешкодили 8 БПЛА. Втім, на ранок вчергове зафіксували рух ворожих бляшанок в межах області. Як наслідок, ще 7 шахедів знищили сили оборони. Повідомлень щодо травмованих, загиблих та пошкодження майна не надходило. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі, тож не перемикайте. Театральна реабілітація. У Хмельницькому поранені правоохоронці відвідали арт-терапевтичну виставу «Life or Life». Захисники, які проходять реабілітацію та лікування у відомчому шпиталі МВС, завітали до театру імені Старицького. Тут для них показали виставу драматургині Марини Бортник-Гуливатої у постановці режисера Юрія Чайки. Ця п'єса написана по-особливому. Вона торкається життя захисників, ветеранів війни, членів їхніх сімей та всіх небайдужих. Заразом особливу атмосферу вистави створив і музичний супровід гурту «Станза». Як результат, постанова викликала в хлопців цілий спектр позитивних емоцій. Прихисток для тимчасових гостей. У нас є надія повернутися. От є надія. І вона повинна бути. Історії людей, які врятувалися від пекла війни, вражають. Вони втратили майно, але не втратили віру у повернення до власних домівок в рідні міста. Пані Вікторія із сім'єю проживала в Маріуполі. Жінка несла службу на рубежах, тож чоловіку самому з дітьми, попри небезпеку, вдалося виїхати та врятувати сім'ю від рук окупантів. Чоловік 16 березня виїхав з Маріуполя з дітьми, повна машина дітей. Це були і наші діти, і діти наших близьких. Він виїжджав, і це чудом, просто чудом. Хто знає Маріуполь і хто знає, як відтуди добиралися через ці знещасні блокпости, той знає. Це було просто чудо, і той, хто виїхав, реально щасливчики. Оселившись у Хмельницькому, проживали в орендованих квартирах, а нині родина отримала тимчасове власне житло. Цю оселю подружжя надали завдяки участі Хмельницького у грантовій програмі «Підтримка ЄС для задоволення нагальних житлових потреб ВПО в Україні». Це дуже комфортабельні умови. Я знаю, що за 2,5 роки моя родина скиталася, да, скажімо так, по квартирам. І зараз це шанс, коли ми можемо трішки видихнути, да, і знати, що нас ніхто не вижене. Сьогодні ордер на двокімнатну смарт-квартиру отримала і сім'я з Донеччини. Раніше вони проживали в Торецьку. Зараз їхнє рідне місто в окупації, а власне житло повністю знищене ворогом. Ще із 22-го року родина втекла від війни та тимчасово оселилась у Хмельницькому. Дотепер проживали в орендованій квартирі. Однак для сім'ї з трьома дітками плата за житло була завелика, тому потреба у тимчасовій власній оселі стояла досить гостро. Тож новим помешканням, кажуть, задоволені. Житло ми прийшли з мамою дивитися, так як чоловік служив. Зараз він в відпустці просто. Житло нам дуже сподобалося. Ну, все чудово. Діти, правда, не бачили. Ще знімемо трішечки відео, щоб показати. Так все добре. Посуда є, ліжка є. Постіль є, все чудово. Квартири, які сьогодні утримують переселенці, облаштували завдяки грантовим коштам. Раніше це було нежитлове приміщення, а сьогодні 30 затишних смарт-осель. Ордери на нові квартири отримали перші 19 сімей з числа внутрішньо переміщених осіб. Ордерів – це 65 сьогодні людей. Отримують нове житло, це смарт-квартири, смарт-кімнати в другому приміщенні, які ми могли зреалізувати за кошти Європейського Союзу. Ці кімнати зроблені під ключ, з повними ремонтами, з меблями, з побутовою технікою, навіть з кухонним приладдям. Тобто там вже сьогодні можна заселятися і проживати. На черзі для отримання житла перебуває ще 950 сімей із числа ВПО. Втім, ордери на помешкання видають згідно черги та відповідної бальної системи. Бали кожній сім'ї нараховувалися. Залежало від того, в кого є пріоритетні критерії, в кого загальні критерії. І сюди заселилися на даний час громадяни, які по бальній системі мали 60
31 бал, бо ми заселяли, брали самі більші бали і дійшли до 31 балу. 31 бал – це має 3 багатодітні сім'ї. 16 ордерів вручено сім'ям, у складі яких є учасники бойових дій. Більшість тих ордерів сьогодні отримали жінки, тому що їхні чоловіки або сини воюють, воюють прямо зараз і перебувають на лінії фронту. Троє – це багатодітні сім'ї, де троє і більше дітей. Ну і теж, коли ордери зачитував 2022, 2023, 2024 рік народження, багато з тих, хто народився вже в Хмельницькому, діток. І це дуже приємно, що, незважаючи ні на що, українське життя перемагає, українське життя триває. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини, 33 канал. Національний кешбек «Купуй український, отримай бонус». Максимальний розмір повернення готівки на місяць сягає 3000 гривень. Державна програма підтримки українських виробників. У її межах кожен може отримати 10% кешбеку від вартості придбаних вітчизняних товарів. Програма вже стартувала. У ній зареєструвалися 23 виробники Хмельницької області та майже 600 закладів торгівлі. Ця програма діє на продовольчій і непродовольчій групі товарів українського виробника. Попит на таку ініціативу значно виріс. Бажаючих підтримати українського виробника щораз більшає. Користуюсь національним кешбеком вже близько 2 місяців, ще від самого початку, з початку вересня. За 2 місяці нараховано в мене вже 450 гривень. Використаю їх на оплату комунальних послуг, медичних послуг. Дуже легко розпізнати товар, можна считати штрих-код, а дуже багатьох цінниках, дивіться, вже є. Тобто все зрозуміло, я одразу знаю, що це є національний кешбек. Якщо не знаю якийсь товар, то зараз в дії є щитувач штрих-кодів, де можна дізнатися. Перевіряти накопичені кошти досить легко, та й з підключенням не виникає проблем. Було легко підключити цю програму, бо в усіх банках, якими я користуюсь, прийшло сповіщення. Приєднання до програми дозволяє не тільки отримати персональні переваги, а й стати активним учасником процесу розвитку української економіки. А повернені кошти можна використати на оплату комунальних послуг, медичних витрат, спортивних послуг або ж задонатити на Сили оборони України. Незаконне використання товарних знаків. Детективи головного підрозділу БЕБ спільно з оперативниками кіберполіції викрили групу осіб, які завозили копії гаджетів із Китаю. Підробки рекламували та продавали на вебсайтах та соціальних мережах. Покупцям пропонували широкий асортимент техніки, зарядні пристрої, навушники, смарт-годинники тощо. Брендовану продукцію надсилали поштою по всій території України. До слова, цей товар мав лише вигляд оригіналу, втім продукція мала низьку якість і саме ж маркування та пакування не відповідало стандартам якості. Крім того, продукція була виготовлена та брендована без дозволу правовласника торгової марки. В результаті обшуків правоохоронці вилучили понад 4 тисячі одиниць контрафактної фальсифікованої продукції. Як результат, компанія зазнала матеріальної шкоди в розмірі орієнтовно 25 мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування триває. Очікування тепла у домівках. Заборгованість споживачів у розмірі 16,5 мільйонів гривень та невідшкодування різниці вартості виробництва однієї гекокалорії тепла призвела до заборгованості підприємства за розподіл газу більше 3,5 мільйонів гривень. Втім, технічна підготовка здійснена. Заразом проводяться заходи, аби вчасно надати послуги з теплопостачання. Ці кошти, які надходять в нас, ми теплопостачальна організація забираючи в казначейство. Казначейство знімає 65% на «Нафтогаз Трейд», нам залишається 35%, оце 35% ми все згодимо кінці з кінцями. Різниця в тарифах на сьогоднішній день складає 38,4 мільйона гривень. Якби були ці кошти вчасно повернути, щоб ми не ходили по судах, до нас не вимагали штрафних санкцій, не судили нас, ми все розрахувалися і були б одне з перших, які починають новий опалювальний сезон. День-два ми ведемо переговори, напишемо гарантійні листи, тому що ми минулий опалювальний сезон теж входили, в нас мільйон боргу був, і ми написали гарантійний лист. Я думаю, що якщо брати по постанові Кабміну, брати 3 доби підряд, температура добова буде менше 8 градусів, я думаю, що ми будемо старатися дотримуватись постанови і вчасно розпочати опалювальний сезон.
Нанесення дорожньої розмітки. На автомобільних шляхах державного значення дорожники відновлюють маркування. В межах експлуатаційного утримання автомобільних доріг державного значення регіону підрядна організація товариства з межною відповідальністю дорожні машини на автодорозі М-30 Стрий-Умань-Дніпро-Ізварина на ділянці поблизу населеного пункту Мацьківці поновлюється горизонтальна повздовжна дорожня розмітка. Дорожнє маркування наноситься з використанням вносостійкої сертифікованої акрилової фарби світловідбиваючими кульками, що сприяє стійкості до погодних умов та достатньо видимості в темну пору доби. Згідно Державного стандарту України, основним призначенням розмітки є організація дорожнього руху та забезпечення візуального орієнтування водіїв під час вибору напрямків та режимів руху за різних дорожніх умов, а також попередження про небезпеку та дорожні умови. Повідомляємо також, що дані роботи з нанесення дорожньої розмітки проводяться без зупинки транспортного потоку. Тому просимо всіх водіїв бути обачними і обережними, звертати увагу на тимчасові попереджувальні та обмежувальні дорожні знаки. Погода на вихідні. У вихідні дні на території Хмельниччини пануватиме поле високого тиску. Опадів не прогнозуємо. Вночі та вранці туман 200-500 метрів. Вітер східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 0,3 морозу, в день 8-13 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 0,2 морозу, в день 9-11 градусів тепла. Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.